любите чи ні, що ви хочете, так ви кажіть, що не. А навпаки будуть сюди до нас вітати людей. Цей тур був організований програмою «Біліт з Європи» та Мінрегіоном. І він проходить в тих районах України, де ще не створені об'єднані територіальні громади. На Дніпропетровщині такий район лише один. І ми сподіваємося, що після сьогоднішньої акції, коли ось цей тур, метою якої є імпровізація, містечка децентралізації, де є всі об'єкти, як живе громада, є центральний орган управління, є ЦНАП, є опорна школа, є амбулаторія, стадіон, екостанція, є всі ті функції, які сьогодні створені в об'єднаних територіальних громадах, але, на жаль, поки що немає в тих органах місцевого самоврядування, де рішення не прийнято.